Українка Ксенія Симонова за освітою психолог та художник-графік. Дівчина почала малювати піском, щоб заспокоїти нерви, після того, як банк відібрав у неї придбану в кредит квартиру. А сьогодні її таланту аплодує весь світ. Вперше українці побачили її дивовижні картини з вулканічного піску на шоу «Україна має талант», яке вона виграла. Ксенія на очах глядачів буквально за лічені секунди створювала образи, які плавно перетікали один в одного. Вона брала участь у Євробаченні 2011 разом із Мікою Ньютон і просто причарувала європейців. Її анімаційну пісочну композицію, яка прикрашала номер, назвали справжнім дивом. А нещодавно дівчина підкорила Америку, посівши третє місце у шоу «Америка шукає таланти чемпіони». Творцем може бути кожен, якщо в нього є те, що його надихає.